13 вересня рятувальники Обухівського районного управління провели рейд серед мешканців Богуславської громади щодо попередження пожеж в екосистемах. Фахівці, спілкуючись з громадянами, нагадали їм про правила поводження з вогнем. Повідомили про кількість пожеж в екосистемах через недбале поводження з відкритим полум'ям та нагадали про заборону спалювання сміття, а також перші дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Рятувальники роздали своїм співрозмовникам тематичні листівки із застереженням та наголосили, що легковажне ставлення людини може призвести до катастрофічних наслідків для природних екосистем.